Кіло гречки по 40 гривень. Це багато. Ця крупа продовжує дорожчати. Да я її вже не покупаю 100 літ. Подекуди її продають уже й по 50. Компостує, поки заплатимо, то вже й на гречку не встається. За останній рік гречка подорожчала приблизно на третину. Виростили її в Україні торік менше від потреби. Натомість багато гречки закуповували за кордоном із Казахстану, Білорусі та Росії. Ми сіли на голку до російської гречки. Росія завалила Україну своєю гречкою. І навіть та, що йде до нас через Казахстан, здебільшого теж вирощена у Росії. Крупа ця нижчої якості, ніж українська, але вона рік за роком витісняє гречку наших фермерів. Робить вирощування цієї культури невигідним. І ось Росія раптом заявила, зупиняє поставки гречки, у тому числі і в Україну, аж до кінця літа. Буде дефіцит даної продукції. Ціна на гречку до 1 вересня може піднятися із сьогоднішніх 40 гривень в середньому по державі до 45 гривень за кілограм. Такі прогнози дає голова асоціації гречки. Але в Міністерстві економіки з ним не згодні. Тут кажуть, дефіциту не буде. Гречки в країні достатньо. До нового врожаю вистачить. Ціни так і залишаться на рівні 40 гривень. Інакше цю крупу просто не купуватимуть, кажуть і опитані нами експерти. Ціни нема де рости. Вона не буде рости об'єктивно. Гречка не зникне з полиць українських супермаркетів. Суттєвого здорожчання гречки ми не передбачаємо і не прогнозуємо. Ціну стримує те, що у людей обмаль грошей. Українці їдять гречки утричі менше, ніж раніше. Переходять на інші, значно дешевші крупи. Або на картоплю та макарони, що, звісно, гірше для здоров'я. Пенсіонерка Ольга Єфремівна каже, гречку не купує взагалі відтоді, як ціна на неї перевалила за 30 гривень. Це взагалі нереально. Раніше Україна вирощувала у кілька разів більше гречки. Ціна була доступною у середині країни, та й за кордон її продавали. А зараз навпаки купуємо, та ще й в країни-агресора. А що буде цьогоріч? Гречку по всій країні починають сіяти тільки зараз із запізненням. Весна цього року досить холодна, і фермери чекали, поки прогріється ґрунт. Поки що, за прогнозами Міністерства економіки, гречки цього року мають засіяти приблизно стільки ж, як і минулого. Тобто менше від потреби, і її знову доведеться купувати за кордоном. Але уряд намагається переконати фермерів – сійте більше. І вперше за багато років виділяє аграріям дотації – такий собі стимул. Фермери будуть отримувати від держави по 3,5 тисячі гривень за кожен гектар, засіяний гречкою. Повинно вистачити на дуже добре, доброякісне насіння гречки. Тож цей рік міг би стати переломним. Фермерів закликають, і ще не пізно, відведіть хоча б частину своїх полів саме для гречки. Їм пропонують високоякісне насіння, яке має високу врожайність. Категорію еліта. І що дуже важливо, коли ми вирощуємо гречку, ми бережемо власну землю. Вона збагачує ґрунт і корисними речовинами, і після її вирощування зменшується кількість там шкідників, хвороботворних елементів, які знаходяться в ґрунті. Тобто іде оздоровлення ґрунту, родючість ґрунту підвищується. Та фермери сіють кукурудзу, соняшник, які навпаки виснажують землю. Їм так вигідно.